Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Встановлюють причини аварії дизельного поїзда «Тернопіль-Заліщики» номер 6277, яка сталася вчора близько 20:30 на перегоні Прошова-Микулинці, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Це кадри аварії. За словами Сергія Крети, у дизеля три пасажирських вагони. Передня пара коліс середнього вагону зійшла з рейок. На місці ДТП поїзд простояв приблизно 30 хвилин. Під час аварії у вагонах було близько 50 пасажирів. Травмованих чи загиблих немає. Усіх пасажирів пересадили у перший вагон, і потяг продовжив рух до станції Заліщики. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група та бригада Тернопільського локомотивного депо. Під час огляду на рейках експерти виявили подряпину бетонних шпал. Наша знімальна група спробувала взяти коментарів бригади Тернопільського локомотивного депо, яка перебувала на місці події. Від коментарів вони відмовились. За словами головного інженера Олега Гринчука, комісія «Укрзалізниці» встановлює причини аварії. Наші кореспонденти телефонували на гарячу лінію «Укрзалізниці» «Якість та сервіс», щоб дізнатися обставини пригоди. Там наше звернення зареєстрували та повідомили, що опрацьовуватимуть його від 2 до 14 днів. Завершилось громадське обговорення опитування – демонтовувати чи залишити пам'ятник Пушкіну у Тернополі на вулиці Чорновола. Тривало воно 15 днів – із 4 березня. Відсьогодні працівники відділу зв'язків з громадськістю міськради формуватимуть звіт за результатами громадських обговорень. Цей звіт винесуть на розгляд тернопільським депутатам на найближчу сесію, яка відбудеться у квітні. Депутати під час голосування і вирішать, чи будуть переміщувати пам'ятник Пушкіну на інше місце. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зва. Ініціював опитування депутат Тернопільської міськради Тарас Серетний. 22 лютого він подав звернення до міськради з пропозицією перемістити пам'ятник, а натомість встановити інший. Завершили голосування щодо опитування, тобто громади міста щодо перенесення демонтажу пам'ятника Пушкіну. Слідкуючи за цим всім, погляди тернополян розділилися. Одні категорично підтримують дану пропозицію про перенесення даного пам'ятника. Одні кажуть, нехай як вже стоїть, так нехай і стоїть. Моя думка, його потрібно однозначно переносити. В своїх поемах висміював український народ, який навіть, до прикладу, є поема «Полтава», повість, так? Де він осміював Мазепу. В рукописі до даної поеми було намальовано дерева, на деревах розп'яті козаки. Тобто я вважаю, що це точно недоцільно стояти з такому пам'ятником в центрі міста. Можливо, його перенести на вулицю Пушкіна. Обговорення тривало через портал електронних консультацій, через електронну пошту, прийом пропозицій Тернопільської міської ради і у соціальних мережах, каже прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Більше про це дивіться о 17-й годині. Майже 400 листівок щасливок роздавали перехожим діти біля Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16. Це учні 2-го Б-класу цього навчального закладу. Таку акцію організували до Міжнародного дня щастя, який відзначають сьогодні, розповіла класний керівник 2-го Б-класу Лілія Роговська. Свої торбинки, покажіть свої торбинки. Є наші... Я думаю, що щасливий той, хто хоче бути щасливим, той, хто бачить щастя в тих речах, які приносять йому задоволення і позитивні емоції. І, ну, таке послання, мені здається, правильним, бо дійсно велике щастя коханим бути коханим. У кожній листівці цитата про те, що таке щастя. Їх діти вчора виготовляли власноруч. Як це було, бачила Любов Гадомська. Це 2-й Б-клас школи номер 16 у Тернополі. Під керівництвом художниці Лілії Скалій діти малюють символ уявного щастя. Ми малюємо єдинорога щастя. Щастя – це дружна сім'я і рідні друзі, які допомагають завжди тобі. Вони завжди прийдуть на допомогу. Щастя – це друзі, мати багато друзів, здорова родина, сім'я. Тато, мама, братик. Здоров'я дуже важливе. Для мене щастя – це родина. Це мій братик, мама, тато. Це моя бабуся, дідусь. Для мене ще щастя – це робити
домашнє завдання, ще щастя ходити до школи. Разом з класним керівником Лілією Роговською діти готувалися до свята упродовж майже 2 тижнів. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Міжнародний день щастя відзначають 20 березня із 2013 року. Резолюцію про це Організація Об'єднаних Націй проголосила 28 червня 2012 року. Об 11 годині в обласній дитячій бібліотеці стартував всеукраїнський проект «Голосні читання». У заході беруть участь письменники, артисти, спортсмени. Захід триватиме впродовж дня. Там будуть наші кореспонденти. Як повідомила бібліотекар Тетяна Хованець, читають збірку казок Івана Франка «Коли ще звірі говорили». Ідея акції насправді дуже цікава, коли у декількох областях, а саме Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій та нашій, колеги-бібліотекарі долучаються і читають одночасно одного із авторів – українських або зарубіжних. Цьогоріч до 120-річчя виходу в світ книги Каменяра «Коли ще звірі говорили», ми приурочили цей день саме цій книзі. Ізюминкою даного заходу голосних читань є те, що для дітей читають не просто письменники чи бібліотекарі, а саме видатні люди даного краю. Даний захід відбувається в нас під таким девізом: лише читаюча дитина стане дорослим, який думає. Ми хочемо привернути увагу до читання загалом і, звичайно, до великої літературної спадщини Івана Франка, оскільки він відомий одним із найплідніших письменників України і взагалі зарубіжжя. Голосні читання увійшли до програми 10-го Всеукраїнського тижня дитячого читання, який в Україні започаткували 22 лютого 1993 року. Засновники – Міністерство культури України, Міністерство освіти, Міністерство у справах молоді та спорту і Товариство книголюбів України. Всеукраїнський тиждень дитячого читання щорічно стартує наприкінці березня. Він має заохочувати дітей до систематичного читання. У Тернопільській обласній дитячій бібліотеці є близько 200 видань творів Івана Франка, повідомила завідувач відділу Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Тетяна Хованець. І це всі новини на цю годину. Більше моя колега Анастасія Чичко розповість о 17:00. Також наші випуски ви можете переглядати на сторінці у Фейсбуці «UA Тернопіль» та на одноіменній сторінці у Ютубі. До побачення!